Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Перше. Наступні півгодини будемо говорити про спорт у програмі «Сила спорту». Мене звати Станіслав Безушко. Сьогоднішній наш гість особливий для мене. Це він перший, з ким я записував своє інтерв'ю в кар'єрі журналіста вживу, не по телефону, не через соціальні мережі. Я радий вітати в цій студії Ярослав Зубрицький, головний тренер баскетбольного клубу «Львівська політехніка». Пане Ярослав, вітаю. Добрий день всім. Так, я досі згадую це інтерв'ю, як мене дрижали коліна, занімала, німіла шия і руки. Та, але я пройшов це випробування і, певно, радий, що ми знову з вами можемо поспілкуватися. Перше питання. Мені дуже приємно, да, що ви пам'ятаєте. Баскетбол у Львові. Скоріше живий чи скоріше мертвий? Баскетбол у Львові, мені здається, він так поступово. Не мертвий, починає відроджуватись поступово, але так трошки важко. Це все виходить, але цього року, якщо дивитись по нашій команді, яка грає в вищій лізі, я рахую, що цей сезон більш-менш такий непоганий. Ми підсилились, в принципі, тільки двома гравцями. Це Володимир Оленко і наш вихованець, можна так сказати, Микола Полюляк. І за допомогою цих вони нам дуже добре допомагають. І я рахую, що цей склад і це фінансування, яке є в нашій команді, ми показуємо зараз досить непоганий результат. З 8 команд в підгрупі ми займаємо 5 місце. Я думаю, що це добре. Нас досить багато вболівальників ще пам'ятають ту команду, в якій грали ви, що виступала в Суперлізі. Та? Для багатьох, ну, ноунейми сучасні гравці, та? І ніхто не знає, що відбувається. От який стан справ зараз в політехніці? Хто за команду виступає, крім двох гравців, яких ви назвали? З кого вона складається? Команда складається в основному з молодих гравців. Це всі решта, це наші студенти Львівської політехніки. Є навіть молоді хлопці, які тренуються з нами, вони ще вчаться в школі. І тому це в основному, можна сказати так, молода команда, в якій є шанс показати і... Ну, щоб розвинути, щоб молоді гравці розкрили себе. Тому що поки що нема хорошого фінансування, як я вже завжди говорив, є шанс для молодих гравців. Це доказує цей варіант, що Дмитро Клебан поїхав в Хімік Южний, він грає зараз за вищу лігу, але я думаю, є перспективи в нього, все залежить від нього, попасти в Суперлігу. Також наш вихованець Данило Кіч, цей сезон у нього досить хороший, досить стабільно він грає кожну ігру. І це також для нього великий крок вперед. Тому, ну, в принципі, розвиваємо поки що своїх, і я задоволений, як цей процес поки що йде. Для слухачів я уточню, що Южний – це в команду «Хімік», яка є одною з кращих в Україні, і просто в другій команді він виступає теж у вищій лізі, але друга команда завжди знаходиться під першою. Інколи гравці, які відновлюються в першій команді, грають в другій, відповідно, це досвід. І при потребі хоча б на лавку з другої команди беруть в першу, щоб посидіти, відчути атмосферу. Так, і є тренувальний процес. Я знаю, що Дмитра залучає в тренувальний процес Суперліги, а це вже зовсім інакший рівень для нього. Інші вимоги, інші гравці, плюс легіонери, інший досвід. Зовсім інакший процес тренування. Тому йому, я думаю, для росту дуже добре. У мене завжди це питання цікавило, я вам його не один раз ставив. Можливо, відповідь змінилась за цей час. У команди завжди є проблеми з фінансуванням. Чому не заявити команду в першу лігу, де теоретично буде простіше? Ну, не знаю. Я розглядаю ці питання, а потім я розумію, що все-таки вища ліга, там є все-таки, як на мій погляд, хороший рівень. І тому я рахую, що краще прогресувати молодим хлопцям, щоб вони бачили, що їм є до чого. А то може статись так, що вони почнуть в першій лізі, їм буде легше, може вони будуть легше вигравати, і складається таке враження, що нема до чого прогресувати. Тобто, на мій погляд, вища ліга – це кращий рівень, і там цікавіше грати. Можна... І мені, як тренеру, також цікавіше грати в вищій лізі. Можна сказати, що в вищій лізі просто таких більш силовий баскетбол, більше якби мужиків, які розуміють, що вони борються. Хтось за вихід Суперлігу, хтось за те, що просто команди Суперліги побачили, більше мотивованих гравців, відповідно, більше боротьби. І... Ну, я думаю, так. Воно так і є. До речі, от ми зараз їздили в Луцьк, і це і там хороша команда, і там були гравці, які вже пройшли, деякі грали і в Суперлізі. І для наших гравців це хороший досвід, тому що, ну, видно клас гравців, і нашим хлопцям досить важко. Першу ігру ми грали на рівних, заходимо в четверту четверть, виграємо очко, і брак досвіду не вистачає нам виграти. І програємо
12 очків. Тому що коли йде відповідальність і коли треба в кожному моменті забивати, трошки не вистачає досвіду. Ну нічого, зато. Ну, але я скажу, як той, хто там дивиться трансляція, коли не було карантину, ходив на матчі, що немає таких розривів, як було минулого року, там по 20-30, та, що тут уже є. Ні, кожна гра, да, ми вже, скажімо так, ми досить хорошу ігру зіграли в Одесі, ми на виїзді 1-1 зіграли, а там ще вони в цей момент підсилились з Копцем Олександром, який грав в Суперлізі, я дуже був приємно вражений, що наші хлопці показали досить хорошу гру, і ми виграли першу. Два роки тому команда виступала, якщо так зараз згадати, в 4 чемпіонатах зразу, та? Минулого року трошки менше. Як зараз, де команда грає? Там вища ліга, студентські чемпіонати, місто 3-3? Ну, карантин трошки міняє плани, але зараз у нас чемпіонат вищої ліги. Зараз ми доіграли молодіжний чемпіонат України. Зараз він стартує в лютому місяці. Я надіюсь, що ми заявимося. Надіюсь, що може нам допоможе КІВС трошки, щоб ми приймали участь в цих змаганнях. От це вища ліга, молодіжні. Мали бути Ростелзелек мав проводити Junior Bowl, так називаємо, якби аматорський, де мали 18 діти і молодші. Ну, в зв'язку з карантином не, поки що не проводяться, може ще буде. Це в цьому проводимо. Не знаю, як студентська ліга, якщо вона запуститься, ми також будемо в ній приймати участь. І також в 3-3 студентському, якщо він буде, ми також будемо приймати участь. Карантин. Чемпіонат з баскетболу минулого року був один з тих, які повністю зразу зупинили і не продовжували. Продовжили тільки молодіжну лігу восени. Ось і зараз фактично сезон стартував трошечки пізніше і ніби там міняють формати. Наскільки карантин і ковід взагалі вплинув зараз в останні ріки на розвиток баскетболу і команд, наскільки притормозив, бо я розумію, це втрата фінансування, менше ігор, менше досвіду. Ну, по вищій лізі, в принципі, ми проводимо, ну, я б не сказав, що щось змінилося. Тобто, кількість команд, кількість ігор, нічого не міняється, регламент не міняється, і тому в нас це все буде нормально. Трошки вплинуло на студентський. От ми менше проводимо, там стрітбол менше проводиться. Оце, я кажу, що якісь такі нюанси є. А по вищій лізі, тут дуже багато ігор, і в нас все стабільно. Загалом ви вже не перший рік тренуєте у вищій лізі, та й політехніка грає. Як рівень самої вищої ліги, він стабільний, росте, падає, тому що федерація багато вкладає в розвиток, але наскільки це відображається на грі команд? Я думаю, що рівень росте потихеньку, тому що, ну, досить багато таких гравців грають в вищій лізі, які не грали. От в Луцьку Юрченко грає. Потім в Житомирі Чилован – це гравці, які колись грали в Суперлізі. І так в багатьох командах є гравці, які колись грали в Суперлізі, зараз грають вище. І також досить, то, що я дивлюся, досить сильно піднявся рівень першої ліги. Там також багато. Наприклад, зараз у нас команда, наша якби фарм-клуб БК «Самбір», там наші гравці також грають. За Хмельницький грають три наші вихованці – Палюх, потім Кузьменко і Нікіта, прізвище вилетіло. Тобто рівень першої ліги також піднімається. Мені здається, в загальному рівень піднімається і також суперліги піднімаються, тому що вже приїжджають легіонери, ну, кращого рівня. Тому поступово рівень піднімається. Я б, напевно, ще глянув на БК Тернопіль, який вийшов з вищої ліги в Суперлігу. Та вони багато гравців покинув, але ряд хлопців залишилося, які виступали в вищій лізі і в Суперлізі. Не сказати, що вони такі аж, ну, погано виступають, не на хорошому рівні, хоча досвіду не вистачає. За БК Тернопіль можу сказати, що це моя улюблена команда, я за нею слідкую дуже сильно. Чому? Поясню. Тому що там багато гравців, яких я знаю, з якими я і грав. І це в основному, ну, там 2-3 легіонера, і ніхто не чекав від цієї команди такого результату. І то, що я дивлюся, як вони грають, ну, хлопці грають просто в задоволення, грають в свій баскетбол такий, получають від баскетболу, ну, так, як мені здається, я спілкувався з Андрієм, просто задоволення. І дійсно вони показують хороші результати. Остання гра, то, що я дивився, навіть якщо я вживу не дивлюсь, потім переглядаю. Ігра з будівельником, супер, в овертаймі виграли.
Андрій Агафонов ще забиває трьошку. Я йому перезвонив, кажу, ти трьошки не кидаєш, а тут забив. Він каже, ну, вдалося. Так, тобто Тернопіль мені дуже подобається, хороша команда. Ви згадали зразу про БК Самбір. Розкажіть більше про цю співпрацю, бо коли фарм-клуб почали співпрацю з Самбором, не всі до кінця зрозуміли, що відбувається. Там, умовно, Кіч почав грати старший. Що, як? Ну, ми зробили таку співпрацю. Це більше для того, скажімо, ну, з Павлом, чому це трошки інакша ситуація. Він же, ми знали, що тут не буде грати, а там в нього є, можна і грати, можна вже працювати, він собі і грає, і я скажу, ну, задоволення получаю від баскетболу і допомагає команді. А чому фармклуб? Бо є гравці, які в нас тренуються, в нас заявці, але можуть і там і грати. І тому, коли вони не попадають на виїзд, там, скажімо, Богдан, це хороший гравець, він собі там їде і грає, це в нього ігрова практика супер. Так само Данило Ковальчук, вони також. І всі молоді гравці, всі можуть туди попасти, тобто до 21 року вони можуть ходити до 28 лютого і грати і там, і тут. Тобто то супер. Хороша співпраця для молодих гравців, є досвід. Більше матчів, більше досвіду, так, більше розвитку. Виникає аналогічне питання, чи два клуби не об'єднати в один, більше фінансування гравців відібрати, чи це наразі? Ну, поки що ні, бо БК Самбір почав, їм також треба показати в себе, як вони, результат якийсь вони також хочуть показати, а потім подивимося, як це буде далі йти наша співпраця. Ми тільки перший рік, так що поки що ми притираємося і дивимося, що з цього буде, а далі побачимо. Ну, бо там амбітний президент, явно не остання людина в області і місті впливовий, той, хто би в принципі... Так, і вони от хочуть показати результат, подивимося, як цього року в них буде складатися, а на наступний рік вже будемо думати далі. Я нашим слухачам нагадую, що ми спілкуємося з Ярославом Зубрицьким, головним тренером баскетбольної команди «Львівська політехніка», незважаючи на те, що команда не вступає в суперлізі, але вона є, розвивається, є багато молодих талановитих гравців. Завдання на сезон в команди є? І якщо є, то яке воно? Ну, завдання на сезон, як змога найвище піднятися в нашій групі. Я думаю, що п'яте місце – це такий оптимальний варіант для нас. Я не думаю, що ми вище піднімемося, а це вже добре, бо ми будемо грати з командою, яка зайняла четверте місце з цієї підгрупи, якщо в нас вийде. І є шанс непоганий, я думаю, попробувати пройти трошки далі. Бо ті, хто не знає, регламент такий, ми граємо зараз в два кола, а потім перша команда з тої підгрупи грає з восьмою, з тамтої, і наоборот, йдемо так хрест навкрест, ігри плей-офф починаються. Ну, це цікаві твобої. Я ж знаю, що коло – це два з'їзні матчі, то виходить ніби 8 команд, але загалом виходить 28 матчів. Так, бо ми дві дома граємо і дві гри на виїзді з однією самою командою. Львівська політехніка так само, як і ну, як університет. Львівська політехніка, яка роль університету, що університет дає, що забезпечує, крім барабану? Ні, університет нам допомагає, також фінансування допомагає нам, що деколи ми можемо за рахунок коштів університету виїжджати на ігри. Тобто, отака от є у нас допомога від університету, що він нам може перекривати виїзди. Не всі, але частково нам допомагає. Оце його складова допомоги. Потім в нас допомагає обласна держадміністрація, також нам. Управління спорту. Да, управління спорту дає фінансування також. Або вони дають нам допомогу, щоб ми виїхали, або Львівська політехніка, або Львівська політехніка нам допомагає організувати домашні тури. Оце таке є. І трошки є коштів, якби мовити, спонсорів. Ну, це такий абсолютний мінімум, як я називаю, але щоб хлопцям можна було якусь мінімальну зарплату платити, я це називаю, на їду, і їм було цікаво, ну, якісь преміальні. Ну, а хто ще, ну, з тих спонсорів, це хто ще? Бо я щось так повторюю, ні, ну, таких, на футболках. Ні, спонсорів нема таких, щоб от спонсор прийшов. Зараз нам пошили форму, я звернувся, Вітагро, до президента фірми Вітагро. Вони нам пошили форму. Це ми дуже дякуємо за це, підтримали. А так, таких от нема спонсорів у нас потужних, то просто мої знайомства, люди дають, час від часу допомагають.
Я так розумію, точно Орленко і цей Павлюк. Полюляк, перепрошую. Вони то якби на контрактах, в них мають повноцінні заробітні плати щомісячно, як досвідчені професіонали, так? У нас виходить, Володимир Орленко та на контракті, він постійно тренується, а з Миколою, на жаль, мені б хотілося, щоб він у нас на тренуваннях, але він приїжджає в основному на ігри. Якщо є можливість, він ще перед іграми одне-два тренування проводить і їздить з нами на ігри. Ну, досвіду його вистачає. І він якраз нам дуже сильно допомагає, тому що він закриває позицію першого номера і атакуючого захисника. І, як на мій погляд, з ним хлопці грають набагато впевненіше. Ну, якщо не помиляюсь, поза минулого сезону була якраз з молодими проблема на перший і захисника, і потрошки знаходили, але... Так, і так вона є зараз, і тому Микола нам дуже сильно допомагає. Тобто я в ньому впевнений, він... знає баскетбол, і тут проблем немає влитися. І хлопці його досить добре знають, тому... Вони ж разом, якщо не помиляюсь, 3-3 грають, так що вони дуже добре знаються. Тобто все добре тут. Інші хлопці, я так розумію, по можливості знаходяться фінансування, отримують якісь премії, що там немає контрактів повноцінних з командою. Ні, в нас є контракти, підписані зі всіми. Ті 10 чоловік, які їздять на виїзди, ну, в нас контракт підписаний з 11 гравців мають контракти. Ну, 10 їздять, вдома 12. Вони всі мають контракти, смішні деколи, але вони мають повноцінні контракти і получають гроші. Навіть ми виплатили, от у нас було, скільки, 4 перемоги, та хлопцям виплатили премію, тобто... Що можемо? Є якась мотивація. Так. Я так розумію, смішні це, коли говорять, що у вищій лізі середні зарплати там від 15 до 25, 25 це вже має хтось такий отримувати, хто з суперліги опустився, так? Я так розумію, смішні це менше 15? В нас смішні це в районі 5 і менше. Так що... Ну, але більшість з них студенти, так що це ще зрозуміло. Ми згадали про барабан, ну я згадав про барабан, але на початку сезону писали, що ви переїдете відреставрований в університетський зал на Василя Стуса. Чи буде переїзд, чи так і лишиться в барабані? Ну, наразі зал вже функціонує, там і грає наша команда галичанка, гандбольна, дівчата, вища ліга, правильно, так, їм легше. Там є зал, вони поставили ворота, їм легше. У нас є питання баскетбольних конструкцій. Угу. І тому у нас це трошки важко. Вроді має і університет не відмовляється, що дасть гроші. І я розмовляв з Антоном Нікуліним. Вони також кажуть, що може нам допоможуть. І я не втрачаю надії, що місто нам допоможе. Це на питання десь в районі 320 тисяч, дві конструкції. Якщо ми знайдемо кошти, то ми зразу туди переїдемо, тому що зал досить хороший. Ну, в міста є програми передбачені якраз на закупівлю інвентарю, так що все можливо. Для тих слухачів, хто не знає, що таке барабан, це зал Львівської політехніки в Стрийському парку. Корпус. Так, якщо ви проходили, бачили круглу будівлю. На четвертому поверсі там є баскетбольний, гандбольний, подзальний майданчик. Вони мають свою специфіку, свою атмосферу, і не один десяток баскетболістів прийшов через цей зал. Та я нагадую нашим слухачам, що ми спілкуємося з Ярославом Зубрицьким, головним тренером баскетбольного клубу «Львівська політехніка». Перейдемо якраз барабан до вболівальників. Цитата. «Я щасливий, що на наших домашніх матчах повні трибуни». У Львові є голод якісного баскетболу, вболівальники хочуть приходити. Я колись рахував, що барабан може вмістити максимум 150 людей, і це вже будуть лізти на майданчик. Є голод. Я вже неодноразово казав, коли ми іграли фінальну гру за перше-друге місце вищої ліги, коли ми іграли з Говерлою, провели цей матч в Палаці спорту Галичина, людей досить багато прийшло. Люди скучили, напевно, за хорошим баскетболом, за якісним баскетболом. І тому бажання. І от зараз приходили, поки не було карантинних обмежень, ми там пару ігр провели. У нас є і своя сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я не рахую, що за рахунок висвітлення на тих соцмережах люди вже знають і приходять. І це було показник, що дуже багато людей приходять на наші ігри. Я закликаю підписатись на сторінки в соцмережах Львівської політехніки, не забути про радіо «Перший ТРК», «Перший Західний». А для тих, хто не може відвідати матч, бо зараз карантин, і не знає, де їх подивитися, нагадаю, що
Вже 2 роки діє правило Федерації баскетболу України, що в суперлізі і у вищій лізі всі матчі повинні транслюватися і мають бути доступні для вболівальників. Тому просто заходити на сторінку, заходити за там посиланням. Завжди є посилання. В Ютубі завжди можна переглянути матчі і досить багато переглядів. Там тисячі є окремі матчі типу дербі з Говерлою, де люди навпаки дивляться, бо це цікаво, хоч ще пам'ятають цю боротьбу левів проти ведмедів. І дуже приємно те, що люди дивляться. Будівельник, наскільки я розумію, от ціна одного матчу 25 тисяч гривень за освітлення і за оренду залу. Ну, я вже нимникав, але знаю, що там та. Так, бо... десь такі суми. Так, та, я, ну, я думаю так, але я надію, що ми цей зал на Стуса, це там дуже хороший зал, там трибуни десь на 200, може 250 чоловік, але це вже нормальні, хороші трибуни, сучасні, з кріслом, світлий зал, хороший паркет, так що... Mm-hmm. Почнемо зі Стуса, а там подивимося. А там подивимося. Я вже згадав про Федерацію баскетболу України. Вона одна з тих, хто першою пішла на експеримент від Міністерства спорту, напряму отримувала кошти на свою діяльність. Не було цих різних кіл пекла, щоб отримати гроші. Вона досить такі різкі і ставить вимоги до команд, тобто не йде на послаблення. Вся ця діяльність федерації за останні, напевно, 3,5-4 роки, вона дала поштовх розвитку баскетболу. Видно, що федерація виводить баскетбол з кризи 14-15 років. Ну, мені здається, так. І я ж кажу, що це показує, от, наприклад, якщо брати з першої ліги, там також про гравців я вже казав, що там залучається багато. Практично багато онлайн-трансляцій всі переглядають. Тобто вимоги стоять чіткі для першої ліги, для вищої, для суперліги. І федерація старається, щоб ці вимоги виконувались там по всяким нормам проведення чемпіонату, які ставлять. Тому я рахую, що досить ефективно працює федерація. І Бродський Михайло Юрійович, він дуже любить баскетбол, і я думаю, він прикладає максимально зусиль, щоб вивести на той докризовий рівень, який був колись. Приходили читати коментарі, що казали, ну що федерація робить? Краще хай буде 15-16 команд в суперлізі. Чого обмежувати? На що такі вимоги ставити? Підіть людям на зустріч. Треба пом'якшувати вимоги, чи краще залишити, хай команди підтягуються, стають сильними? Я рахую, що краще залишити, хай підтягуються, тому що суперліга – це має бути рівень. Туди мають заходити команди, дійсно, які мають хороше фінансування. А просто попасти в суперлігу, а потім не знати, як далі вести себе, я рахую, що це неправильно. Тут, напевно, знову БК Тернопіль буде найкращим прикладом. Скільки років вони грали в тій вищій лізі, поки вони все зробили, збився склад, прийшов тренер, зробили зал, залучили гроші і тепер попали в суперлігу. Ну так, так воно і було. Навіть там був момент, що вони спустилися і в першу лігу, та, потім знову вищою. І я рахую, що, напевно, все-таки, коли прийшла людина, знайшла кошти і зробили таку класну команду, це супер. Скільки треба для того, щоб отримати команду в вищій лізі на весь сезон? Ну, все залежить від завдань, які ставляться перед командою. Я рахую, і що від до? Мінімальний, ну, от так, як наш клуб, я рахую, що то десь мінімум, там, ми, може, 600-800 тисяч на рік. А щоб показати результат, ну, я думаю, 3-4. Мільйони, да, гривень. Це вже ті, хто за перемогу буде боротися. Так, я думаю, може і до 5 дійти, так, щоб, якщо брати хороших гравців. Угу. Клебан перейшов в Хімік, так? Цікавить, команда отримала за нього якусь компенсацію? Команда отримала мінімально за те, там, що в нас... Те, що федерація передбачає за виховання молодого гравця. Так, так, так. Кіч теж мав, молодший Кіч мав теж пропозицію перейти в якусь команду, але також я також мав, бо його хотіли та в Хімік. Чому відмовилися? Ви відмовили, сам відмовився? Ні, він сам відмовився. Хотів залишитись, тут в нього ще є якісь плани по бізнесу, і я так зрозумів, що в процесі карантину він знайшов якусь собі роботу, і це вже його стримало, і тому він не поїхав в Южний. Якщо б не було карантину і все розвивалось нормально, я думаю, щоб він поїхав. Кіч, Захарчук, ти зараз два молоді, талановиті лідери, яких вас наступного року заберуть? Не знаю, все може бути. І, в принципі, якщо їх заберуть в хороші команди, я задоволений відпущу. Тому що, якщо в нас нема достатнього фінансування, а молоді гравці повинні розвиватися, я так рахую. Когось, хто, кого ще без молодих? Ну, у вас всі молоді гравці. Кого ви ще своїх гравців виділили, хто такий перспективний, на кого варто звернути увагу? Не знаю, так, щоб виділити, вони ще, ті, хто і грає, додавали, ясно, що і Степанченко, от Захарчук прибавив. Чому прибавив? Тому що почав працювати. Тут все
Тобто, все я логічно. Бачу, все логічно. Минулий рік то він хотів, не хотів, а тут він прийшов, я хочу. І видно, що він хоче. Правда, теж ще в зв'язку з малим фінансуванням він ще додатково працює, і тому то трошки деколи бувають провали, що він виходить на роботу. З молодих гравців є в нас хороший хлопчик з Дрогобича, Остап Нанінський, якщо буде працювати, це в нього буде. Є Данило Ковальчук, є Богдан Сим. Може, я ще когось пропустив, але є багато молодих хлопців, які постали, і Володя Лесів, і Стас Синьків. Вони хочуть. Я бачу, що вони хочуть, якщо вони будуть далі працювати. Для них є молодіжний чемпіонат, ми зараз стартуємо, я хочу його запустити, щоб в нас все вийшло. І от вони там будуть себе показувати, відкриватися. Для тих, хто не ходить на матчі, бо карантин, і немає часу подивитися, коли стане у нас сонце і там десь плюс 10, можете приходити до порохової вежі на майданчику там зі штучним покриттям. Хлопці досить часто тренуються, грають, там можна, я думаю, і з ними пограти. Особливо вони досить часто, коли вже чемпіонат закінчується, тоді вони там постійно. Там все літо, там таке враження, що вони там живуть. Я коли не йду, завжди їх бачу, вони завжди грають. Ну це добре, це хороший майданчик, і хотілося, щоб їх було побільше в різних куточках міста, і вони дійсно і вже відкривається поступово, це тільки плюс. Як іде співпраця з місцевими федераціями баскетболу на місцях тут? Ну, трошки важко в мене йде співпраця з міською федерацією баскетболу. Обласна федерація баскетболу більше підтримує жіночий баскетбол. І на даний момент, ну, то, що я можу, я сам стараюсь підтримувати команду, щоб вона грала в вищій лізі. Дуже б хотілося, щоб допомагала і міська. І це, я надію, що в мене зараз співпраця з Ківсом, клубом ігрових видів спорту, йде непогано, і думаю, що вони нам поможуть в молодіжному чемпіонаті. Отут хороша у нас іде співпраця. Ах, два ефіри назад у нас була Юлія Нікітенко з Ківс, яка розказувала, що це, з чим його їдять, і де ви безкоштовно можете віддати своїх дітей. Так що заходьте на сторінку Радіо Перше, шукайте цей запит і почуєте, на які види спорту, з якого віку ви можете віддати своїх дітей. Безкоштовно клуб ігрових видів спорту абсолютно все забезпечує. Ківса є жіноча баскетбольна команда, яку так, вони і в суперлізі грали, зараз в вищій лізі. В них чоловічих ніяких не було, хлопців, наскільки я теж розумію, ще немає. Як це буде фінансування тільки виїздів, харчування, те, що вони можуть, в принципі, по бюджету, чи можливо створення їх, взагалі окремого класу? Я їх тільки просив, бо дійсно, я не, ну, нам дуже важко, ми не можемо молодіжний чемпіонат України потягнути, і я їх просив, щоб вони нам хоча б допомогли з виїздами. Це, виходить, підгрупа, де має бути попередньо Івано-Франківськ, Хмельницький і Луцьк. Це наш регіон, ну, невеликі кошти, і якщо вони нам допоможуть з виїздами, це буде супер. Фактично один автобус невеличкий, бусик. Та навіть не бусик, можна і на поїзд, Франківськ є, тільки в Луцьк треба на бусику. Тут проблем немає. Ви ж згадували про це, і час від часу на сторінці в Фейсбуку з'являється, що з вами тренуються школярі старших класів, я так розумію. Це зараз ви їх не залучаєте, будете молодіжні залучати, і вони просто ще приходять, щоб, ну, була певна потрібна кількість людей на тренування? Ні, мене потрібна кількість людей на тренування дуже багато. Я навіть, мене буває 20, 22 чоловіки, до 25. Мені досить важко буває проводити тренування. От як зараз буде молодіжний, я буду навіть окремі тренування робити для них. Спеціально тренування буду. Я так і робив, коли був час, основна команда на відпочинку. Вихідний день я проводив тренування з молодими. Лише би мені хватило сил і здоров'я все це об'єднати і провести. Тому є багато молодих гравців, які до нас приходять. Це 9-10 клас. Вони планують поступати в Львівську політехніку. І тому там, ну, так, якщо 4-5 чоловік точно є хороших, в яких може щось вийти. У вас ще є своя, так якби, школа-команда «Зубр», та? Ви досить часто ще з дітьми працюєте, трошки більше розкажіть, з якого віку, де, чи можливо до вас потрапити якось? Ні, в нас є «Зубр», та, і це дві школи, це 32-га і 2-га школа, там секції по баскетболу, і там нам дійсно і Ківс допомагає, виходить, забезпечує цього року і м'ячі, і інвентар. Там, скажімо так, це секції можуть прийти. В 32-й школі є дві групи, старші, молодші. В 2-й школі тільки є загальна така секція. Одна біда в тому, що
ну, я не можу по віку розділити uh-huh. дітей. Туди приходять діти і 10-го мовного року, 12-го народження, можуть і прийти і старші, і тому таке питання. Але поки що це якби залучення масовий баскетбол, а там вже будемо далі дивитися, як воно буде виходити. Ми у серпні з вами писали велике інтерв'ю про вашу кар'єру. Хто не бачив, не чув, теж заходьте на канал «Сила спорту». Там є аж три частини. Готуйте собі чай, щось смачне до чаю, півтори години, і можна послухати. І там, коли я питав вас про тренерський досвід, ви говорили про те, що ви маєте один мінус. Ви деколи теж на грі стаєте емоційними, замість того, щоб заспокоїти, ви теж додаєте хлопцям емоції. З того часу пройшло вже в нас півроку, змінилося щось, стали менш емоційні. Я стараюся за цим слідкувати. Більше, може, вже зараз я апелюю до суддів і також хочу це зменшити. Тобто, треба менше, треба себе спокійніше вести. Я за цим стараюсь, але не завжди виходить. Остання гра сам себе завів, отримав сам технар, потім вибачався перед суддями. Але це емоції, ну, мені здається, що в мене трошки виходить, що я менше вже вхожу в ігру і стаю більше як тренер. Я спостерігав зараз, от Леонід Яйло став тренер будівельника, я так спостерігаю, в нього такі сильні емоції, він також так. Мені здається, він як гравець, він вже в ігрі, тому так, ну, напевно, то все приходить. Мені сталося раніше, що в матчі з Тернополем в деяких моментах він був готовий взяти м'яч, вибігти і закинути. 100%, я думаю, він так і, може і так і хотів так, зробити, але, на жаль, він цього не може зробити. Найважче питання сьогоднішнього ефіру, крайнє. Коли у Львові очікувати команду в Суперлізі? Що, крім грошей, ще для цього треба? Та не знаю, напевно, тільки хорошого спонсора, а все решта можна зробити і знайти, підібрати гравців, тут проблем немає. Все основа питання. Є, база є. Та. Основа є, база є, зали є, та, тільки спонсор. Вам дякую за розмову. Нашим слухачам нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Ярославом Зубрицьким, головним тренером баскетбольного клубу «Львівська політехніка». Слідкуйте за львівським баскетболом, підтримуйте не тільки політехніку, а й БК, самбі, інших наших хлопців. Всі трансляції доступні в Ютуб. Коли дозволять ходити на матчі, приходьте в барабан, там є своя атмосфера, яку ви ніколи не забудете, хоча б один раз побувавши на матчах. А ми зустрінемося з вами наступного тижня, в понеділок, цей самий час, з новим гостем чи гостею. Гарного дня!